Сам собі комунальник. Жителі Слобідки не дочекалися ЖКСівців і самі міняють каналізаційну та водопровідну труби. Тиждень тому на Пішеніна 26 відключили воду через прорив. 10 чоловіків та 5 жінок взяли лопати, аби самостійно докупатися до джерела проблеми. У прямому сенсі слова, бо від ЖКСу підтримки не було. Виявилося, обидві мережі водопостачання та водовідведення більше нагадують решето. Сусіди сподіваються вміститися в бюджет близько 45 тисяч гривень. По 3 тисячі з 15 квартир. На через капи смотрю, що там случилося. А там труба, значит, наша водопроводна, яка йде на двор, вона повністю згнила. Тобто вона повністю гнила, і коли підняли ґрунт, оказалося, що там в 5 містах просто фонтанами біла вода. І біла вона вже видно давно, тому що під домами вона вже вимила вот такі вот ями. Потрачені средства на закупку матеріалів, які вони потратять для восстановительних робот, для холодного і каналізації, ми їм зачнемо счет квартплати. Будинок стоїть на катакомбах, туди декілька разів провалювалися мешканці під час роботи. На щастя, ділянки були неглибокі. В інженерно-технічній службі пообіцяли цю проблему вирішити. Зараз люди набирають воду у сусідів та користуються дворовим туалетом, який теж вже забитий. Робіт залишилося ще на декілька днів.